Галан Валерій, автор проєкту «Україна. Становлення української державності». Наш проєкт «Галерея-виставка» має на меті показати правдиву історію нашої країни, Руси України, становлення державності, підняти імідж Україні та українцям, як в Україні, так і в Європі, розвінчати багато фейків, які створені проти нашої держави, проти нашої нації. Наш проєкт підтримує Міністерство закордонних справ, Міністерство культури та інформаційної політики, ГДІП. Цей проєкт має на меті показати в різних країнах Європи історію і становлення державності. У нас є такий ланцюг, який поверху наших експозицій, це ланцюг, символ непреривності української державності. І ми показуємо, як непреривно розвивалася протягом 1100 років наша державність. І в яких країнах ми були спільно з деякими націями мали країни, де ми мали окремі країни і де в нас була втрачена незалежність. Зараз я вам коротко поясню, яка інформація, який контент у нас знаходиться на наших стендах. У нас є таких 12 стендів, це 12 таких епох, які показують становлення державності. Ну, тут у нас є на мапах, бачите, це територія сучасної України, і ми показуємо, як на сучасній території розміщалися великі цивілізації. Трипільська, Сіскіфське царство, Сармати, Кімерійці. І це були ті народи, які населяли, але на цьому фундаменті потім і почали розвиватися славяни. І вже із першого тисячоліття нашої ери тут почали розвиватися і поселятися славяни і робили свою вже таку цивілізацію славянську. А вже у 5-8 столітті звідси розселилися славяни по всій Європі, і на Балканах, і Західну Європу, і на Схід пішли, і створили вони тоді 9 держав. Це таких, як от тут навіть вона називає, Білорусь, Польща, Чехія, Словаччина, Хорватія, Сербія, Словенія, Україна і Росія. І тому ці землі являлися колискою для славянських народів, тому і мова в нас коріння одинакові. І ще, що всі славяни знають, що таке край. Де ти був? В країні. Де, куди ти йдеш? В країну. Це край, де ти жив. Тому це назва і має Україна. Зараз я вам поясню, як треба використовувати наш контент, щоб було все зрозуміло. Дивіться, першим у нас назва «Україна – становлення державності». У кожної держави є свої атрибути. Перше – це є кордони на мапі, міжнародній мапі, затверджені, що і інші держави це признають. Друге – це є прапор, який висить, бачите, у нас між на цьому ланцюгу непреривності державності. Потім герб держави, потім печатки, наприклад, це вірчий знак Святослава Хороброго, вірчий знак Володимира Великого. Потім йдуть гроші і можуть ще бути документи міжнародні, де заключались між країнами, там або мандербурське право міжнародне. Це атрибути влади і державності. І ми на наших експозиціях показуємо повністю всі документи, які затверджені. І у нас навіть у музеї, є в нашому партнеру Шереметьєва, є оці всі печатки в оригіналі. Тепер дивіться, ця експозиція. Ця експозиція показує, як княгиня Ольга почала збирати землі через те, що на ті податки, які вони збирали, вони почали охороняти території. І це було вигідно князівством, і вони якби збиралися. Але самої держави ще не було. Потім її син Ігоря Святослав Хоробрий розвинув державні кордони, будемо казати, захопив землі. Він єдиний у нас рахується як завойовник. Він зробив таку імперію від Балтійського моря до Середземного моря, до Каспійського моря, аж за Волгу, зробив майже таку, як Олександр Македонський. Але знову ж, це не було як державне утворення, це були якби приєднані території. І тільки син Святослава, Володимир, він перший, що створив державу, християнську державу Русь. І він багато що зробив, тут все розказується, але головне, що він 28 липня 988 року заснував християнську державу Русь. І ми зараз її відмічаємо, що це день зародження нашої держави. Слідуючий етап розвитку нашої державності – це вже було при Ярославі Володимировичу або Ярославу Мудрому. Так само є прапори, герби, печатки, гроші. І є мапа на той час. В той час
Русь піднялася на самий високий рівень розвитку в Європі. Це була сильна держава, економічно сильна. Вона впливала на цивілізаційний розвиток Європи, поставляючи туди дуже багато краму різного, і мала сильну армію. В той час європейські країни дуже мали бажання об'єднатися, зусилля і дружити із Русю. Тому вони видавали своїх дочок за синів Ярослава, женили своїх синів. І тому ви тут можете бачити фігури деяких дітей Ярослава Мудрого, від якого пішло 60% королівських родин Європи. І в той час, навіть при житті, Ярослава називали «тесть Європи», тому що в нього було родичі майже в кожній країні. Зараз ми можемо побачити одну із дочок Ярослава Мудрого. Це княгиня, київська княгиня Анна, яка стала дружиною короля Франції Генріха І і стала потім королевою, тому що була регентом свого сина. А ще тут можемо побачити, що коли Володимир поставив своїх синів правити князівствами, знявши звідти племінних князів, то у тих князів теж були діти, і вони потім теж хотіли претендувати на престол. Але не було місця, тому що там вже були діти Ярослава, і один із них з родичів Ярослава, який не мав можливості стати на трон, це Юрій Довгорука або Довгорукий, він попробував там воювати, не вийшло, і йому прийшлося виїхати. І виїхав він на болота, які між Ростовом, між Смоленськом і між Новгородом. Тут торф'яники болота, і в цьому місті він разом із угрофінами заснував фортецю, яку назвали Мокша, а в подальшому це Москва. І це було в 1147 році. Після заснування Києва пройшло 665 років. А після хрещення Русі в 988 році тут через 400 років тільки з'явилися християнські святині. Так, ми казали, що в 13 столітті Русь досягла свого найвищого такого розвитку, то такою спокусою стала для Орди. І татаро-монгольська орда пішла на Русь і почали завойовувати ці землі. Багато було зруйновано, тому що князівства, хоч вони були і об'єднані, але не мали стільки вони можливості воювати. І одна частина орди пішла на північ і дійшла до Москви, друга пішла на захід і дійшли вони до Карпат. На півночі, коли вони дійшли до Москви, то там їх зустріли хлібом сіллю, вони об'єдналися і створили Московське ханство і Московське князівство, де вже на престол сідали якраз ординці, і Московія вже платила дань, дійшли до Карпат, і там їх зустріли Данило, князь Галицький, і князь Волинський Василько, його брат. Вони встановили орду, тут була ще й зима. І вони тоді звернулися до держав європейських, щоб допомогли. Сказали, що дивіться, зараз нас воюють, а потім буду завойовувати вас. Давайте об'єднаємося і це зробимо. Ну, так вийшло, що багато лідерів європейських країн дуже хвилювалися. Вони кажуть, що ми дуже стурбовані, але допомоги вони не надали. Прийшлося Данилу поїхати в місто Сарай. Це зараз Саратов, і домовлятися із ханом Батиєм, і він отримав ярлик і став підданим Орди. І Орда направила в його землі свої війська, один із них керував Бурундай, який у Львові стояв. І він багато що сприяв, що розвиток получився Львова, тому що татаро-монголи тоді мали багато гарних технологій, які не було в Русі. І по зброї, там, і керамічний водовод вони в Львові зробили. Але Данило не остановився над цим. Він почав приховано створювати свою армію. І він почав воювати проти Орди. Коли він почав відвоювати землі, тоді на нього звернули увагу в Європі. І папа Римський Інокентій IV коронував Данила, він прийняв католицизм, і його держава почала називатися Королівство Русь. Потім вже почали допомагати і поляки, і литовці, і мадяри відвоювати ці території. І вони відвоювали майже всю Русь, і правонаступником Київ-Русі стає Королівство Русь на чолі з Данилом Галицьким.
Вони коли воювали, то ясно, що на цих територіях вже були і поляки, і літовці. І потім, після цього, ці держави кажуть, давайте ми будемо разом і зробимо одну країну, і це буде набагато краще. І тоді створюються русини, ці наші пращури, вони разом з литовцями роблять Велике князівство Литовське, де повністю мова, культура, все залишилося українське. А в Данило Галицький не війшов, вони залишились Королівством Русь, це було де зараз Волинське, Галицьке князівство. Але в це королівство, Велике Королівство Литовське входили окремо князівство Київське, Чернігівське, вони мали як автономію. Тут ми можемо ще побачити, що оце князівство Московське, воно таке от маленьке, але вони почали розширятися в всіх напрямках. На захід, схід, на північ, на південь завойовувати. І вони це робили десь ще 700 років. На схід вони дійшли аж до Аляски, до Північного океану і до Центральної Азії. А на захід вони багато не просунулися, тут залишили, тільки пройшли не більше, ніж 1400 кілометрів. Їх встановили литовці, перше Велике князівство Литовське, потім Речь Посполита, потім козаки, потім Україна. І на цей час якраз вони, тут йде кордон, який ще не пройшло. Бачите, це була вся Велика Орда, Золота Орда, оце все. Тут, де був Крим, це теж була Орда, і там ще було греки, там були, на самому побережжі вони жили. Але як ми бачимо, вже у 16 столітті, то вже там, де була Орда, там вже появляється Московське царство. Вони об'єдналися і туди почали завойовувати. А частина Орди, яка від'єдналася і створили Кримський Каганат. І потім Кримський Каганат ніякого відношення ніколи не мав до Московії і до Росії. Зараз ми бачимо, що на цих територіях було Велике князівство Литовське, Польське королівство і Королівство Русь. В Литовському королівстві велику роль відіграв Константин та Федір Острозькі. Вони багато зробили для нашої нації. Створили першу в Східній Європі академію Острозьку, надрукували першу Біблію. І вони вели велику боротьбу, якраз вели проти Московського царства, тому що охороняли ці землі. Одна із самих великих битв – це битва під Оршою, де 40-тисячне московське військо якраз Острозькі зруйнували. Зараз ми знаходимося в експозиції «Річ Посполита». Це як республіка. Було Велике князівство Литовське, то поляки запропонували об'єднатися в одну країну, а уже Королівство Русь, де королем став польський король, тому що він женився на дочці із родини Галицьких, то він теж вже мав можливість ввести, і тому в Річ Посполиту увійшли Руське королівство, Королівство Польське і Велике князівство Литовське. І от вони зробили велику державу. Більшість, майже половина території – це були українські землі. І багато було українських магнатів, які приймали католицизм, тому що, щоб стати шляхничем, то треба бути католиком, більше мав якоїсь ваги. І багато українських фамілій зараз навіть є в Польщі, в Литві, великих родин. Один із них, от він Вишневецький, перший засновник козацтва рахується, він вже був литовським гетьманом. Його правнук став королем Речі Посполитої, Корбут Вишневецький, от тут у нас на стенді. І вони тоді почали більше якби об'єднано діяти, вже були і дві мови, вже була і польська мова, і українська мова, як русинська мова була в обороті. Багато економіки вони робили разом, але військову частину на себе більше взяли козаки. Тоді створили, тут вам потім розкажуть, як заснувалися козаки, і вони почали бути опорою у Речі Посполитої. Вони відстоювали дуже багато разів Європу від заселення Османської імперії. Це під Хотином, Сагайдачний разом із литовським гетьманом Хоткевичем. Вони здобули перемогу під Віднем разом із королем Речі Посполитим Яном Собеським. Вони ходили на Москву.
І вони разом, як би воювали, але козаки 200 років відігравали дуже таку роль в Європі, як одне із самих сильних військ. І вони допомагали і французам, і іспанцям, їх наймали, щоб вони допомагали в їхній війні. Але це все було разом. Ну, поляки, як було знати, то в шляхту туди входили і літовці, і українці. І вони почали, ця шляхта, притискати який народ, який був трохи нищений по сословію. І це не сподобалося козакам, і козаки почали противитися цим і створювали свої вже такі загони, які не підчинялися королю. Вони були нереєстрові козаки окремо на Січі. Зараз ми знаходимося біля стенду, де козацька держава. Так, як я вам казав, що підняли бунт козаки, і тут у нас появився лідер Богдан Хмельницький, який став автором козацької революції і засновником козацько-української держави. Вони відвоювали багато територій, пройшли багато битв, навіть захвачували вони і Краків, і Варшаву. Але Речь Посполита була сильною державою, і вони все-таки давили на козацтво. І козацтво, козацьку державу не признавали у світі, тому що не було ні одної держави, лідера держави, який би признав цю державу. І тому Богдан Хмельницький звернувся до московського царя, і вони, щоб отримати признання, і вони заключили Переяславську угоду, де вона звучала як взаємодопомога у військовому плані. Вони мали допомагати один одному військовому, ну не політично, не економічно, вони не об'єднувалися. І народи ніхто не об'єднував. Це потім зробили фейк, що було об'єднання України і Росії, ну тоді Московії. Тому зараз ми бачимо, що зародилася держава. Цар тоді підписав такий наказ, була признана держава. Впоследствии признала їх і Османська імперія, і деякі ще держави. І були всі атрибути влади, і оце тоді зародилась політична нація українців. Від Богдана і до Івана казали, що не було гетьмана. Тому що Богдан створив державу, а Мазепа – це той гетьман, якого вибирали 21 раз, він підняв на самий високий рівень розвитку цю державу. Але Московія заключила потім із Речі Посполитої договір про мир, бо вони воювали, якби між собою, а коли козаки відвоювали свої території у Речі Посполитої, то Московія якби мала допомагати. Але вони зрадили і захватили вони лівобережну Україну, а правобережна залишилася у Речі Посполитої на той час. Ну і вони там назначали своїх гетьманів на лівобережній Україні. І один із гетьманів, який об'єднав потім Україну, він і з московським царем був, і на захід, на правому березі теж був. Це Мазепа. Він мав чотири освіти. Він вчився в Франції, в Італії, в Польщі, в Україні. Знав багато мов. Засновник архітектурного стилю козацьке бароко. Він служив 20 років царю московському, допоміг йому стати на престол. Дуже багато людей відправляв на відбудову Санкт-Петербурга, воював за інтереси російського, той московського царя, але він вивів в люди і познайомив Петра І в Європі із Бомонтом. Потім Петро звідти брав інформацію і будував свої там флоти і так далі. Але коли почалася війна на території вже сучасних українських земель із шведами, то Мазепа написав листа царю Петру І, що дай мені хоч 10 тисяч вояків, тому що я один не втримую. Петро написав йому, що не 10 тисяч і не 10, і навіть не одного, це твої проблеми, вирішуй сам. І він цим зрадив Мазепу, тому що не дав ніякої допомоги. І тоді Мазепа заключає угоду із Карлом XII, щоб пропустити їхні війська на Московію і заплатити дань. Ну, але Карл XII сказав, що ні, ми давайте заключимо військову угоду, таку, як ти мав з Петром, що ми один одному допомагаємо тільки в військовому плані. Вони заключили угоду і почали рухатися в бік Московії. Але в цей час
Дорошенко, який мав під собою більше війська козацького, і частина була під рукою Мазепи, і в них було велике військо ще від хана Гирея, вони разом мали йти воювати. Але московські бояри домовилися із Петром Дорошенком, зробили його гетьманом Лівобережної України, де вони мали вплив. І Петро Дорошенко розбиває одної ночі війська Мазепи. Деякі частина переходить на сторону Дорошенка, татари уходять, тому не хочуть бути між козаками. І тепер вже шведи не мали можливості дати бій. І потім ще Дорошенко, майже коли під самою Полтавою, розбиває шведів і козаків. І потім дуже легко було перемогти московитам уже то військо. Мазепа із Орликом, із останками шведів переходить на турецьку територію. Зараз це Бандери, Молдова. Там він захворів, помирає. На його місці, як гетьман вигнані, стає Петро Орлик. Це той Петро Орлик, який склав, ну, типа Конституція, вольності і права козачі. І з тих пор потім Україну починають розділяти. Потім стає, якщо Катерина вже, Катерина знищує козацтво, 1773 році Січ знищують, переправляють козаків одним на дальній схід Російської імперії, де вони засновують там Приморський край, тому що країна, це потім вони Хабаровський край, Красно, відправляють на Дон, де Кубань, багато хто втік за Дунай, там створюють свої теж землі. І так козацтво починає знищуватися і на територіях і тоді, і до, будемо казати так, десь до кінця 90-х років на території України було 134 рази заборонялася українська мова, 18 разів знищувалися всі книги, які були написані українською мовою. Старалися знищити нам культуру, традиції, мову, щоб ми не знали своїх корінь. І коли людина знає свої коріння, знає, хто він такий, він тоді знає, як себе поводити, знає, як, чим пишатися, знає, що захищати. Нашу частину України, українських земель захватили Російська імперія, яка заснувалася в 1721 році Петром І, а другу частину захватила Австро-Венгерська імперія. І от бачите, тут є на мапі, де Російська імперія, і от такий маленький кусочок, тут є Австро-Венгерська імперія. І тому у нас оцей ланцюг, як ви бачите, роз'єднаний. Це єдина частина, де ми не мали свої державності, ми були під імперіями. І так ми були більше 200 років. Бачите, від 1772 до 1918 року там ми були в складі цих імперій. Але в 17-му році почали розпадатися імперії, і незалежність нашому народу впала від Бога в руки. І тоді багато лідерів, які хотіли створити державу Україну незалежну, вони мали всі свої різні думки. Вінниченко казав, що так має бути тільки соціалістична держава. Грушевський, який у нас тут сидить зараз, гарний історик, але як політик він казав, що тільки має бути нейтральна, безблокова. Наш Скоропадський, який дуже багато що зробив для української держави, він казав, що тільки економічно, коли ми будемо разом з Європою, там, на той час з Німеччиною, ми зможемо створити економічно незалежну державу, тоді будемо ми і мати і незалежність політичну. Петлюра каже, та ні, ви помиляєтеся, треба тільки з шаблюкою і кулеметом зробити таку державу, щоб це було тільки наша. І так, ну, бачимо тут на мапах, тут в різні роки, яку територію мала наша Україна. 18-й рік і Кубань, і аж до Каспійського моря був кордони України, аж на Каспійському морі. Бачите, що велика частина була, де зараз територія Росії, Білорусі, Польщі. І це все на той час була Україна. Але, крім цього, на той час були створені чотири клини. Був створений
на Дальньому Сході зелений клин, який 3 рази перевищив територію України. До 32-го року це була українська держава. Потім був сірий клин, це Сибір, 2 рази по території більше, ніж Україна. Половину десь території України це був жовтий клин, який був Курська область, Воронезька аж до Брянська. І бордовий клин, це майже по території трохи менше, ніж Україна, там десь 3 рази, але це Кубань до 32-го року теж була держава. І бачите, тоді такі помилки зробили наші лідери. Ми втратили свою незалежність, тому що зайшли в 21-му році комуністи і зробили на 70 років свою державу. І знову ж ми попали якби в склад імперії. Але влада УНР, Української Народної Республіки, яка тоді була, вона перейшла в Азіл. І до 92-го року вона існувала в Штатах, і у нас був свій президент, прем'єр, міністри. І тільки в 92-му році останній президент Плав'юк передав нашому першому президенту вже незалежної України Кравчуку всі клейноди, всі документи. Тому у нас не приривалася державність, вона була в Азілі. Так, ми бачили у попередній експозиції, що захватили владу комуністи, але народ не весь з цим був згідний, і тому дуже була така протидія і велася визвольна війна. Самою такою яскравою війна була це організація, яку створив Коновалець, це ОУН, Організація українських націоналістів, які боролися за незалежність аж до 1963 року. Там було чинників багато, які керували. Одним із них – це Коновалець. Після Коновальця це був і Бандера був, і Мельник. Бандера – це той лідер ідеологічний, який мішав і комуністам, і польським шовіністам, фашистам німецьким. Бо він боровся за незалежність своєї території, на яку позіхали тоді ті всі такі політичні, радикальні організації. Ця людина ніколи не брала зброю в руки, ніколи не планував ніяких військових терактів, військових дій. Він тільки був ідеологом. Він той, який з Мельником посварився, тому що Мельник сказав, що треба взяти допомогу у Гітлера, створити армію за його допомогою. Вони створили СС Галичина, яка би могла відстоювати незалежність України. Бандера був проти, сказав, що ми ніколи не будемо ні із комуністами і ні з фашистами. І тому він відійшов і створилися бандерівці і мельниківці. І вони до недавнього часу, знаю, що вони навіть між собою не здоровалися, бо одні говорили, що ті не праві, ті говорили, що ті не праві. Бандера не міг бути не фашистським, не комуністичним прихильником, тому що він з 1941 року сидів в концтаборі фашистському до 44-го року. Його сестра і брат були у фашистському концтаборі знищені, а батько був на Лук'янівці в Києві знищений. Тому до нього мали претензії багато хто. Багато на нього зробили фейків, які люди не знають і говорять, що він такий-сякий. Я не агітую, що він був завжди правильний. Я агітую, щоб ви узнали інформацію і самі дали оцінку. Ще один із них тут є у нас Шухевич. Це той, який служив в СС Галичина, очолював один із підрозділів спецпризначенців. Це Нахенваль, це якби Соловей, підрозділ спецназу, який її захопив був Львів. Коли вони захопили Львів, то він дозволив Стецьку тоді об'явити декларацію про незалежність України. І вони на площі Ринок, з балкона це, на площі це все об'явили. Але німці на другий же день почали їх арестовувати, до тюрм кидати. Це побачив Шухевич. Він тоді через деякий час із людьми вийшли, йшли в підпілля і створили в 42-му році УПА, Українську повстанську армію, яким він був і командуючим. Він дуже був креативний, гарний спортсмен, займався бізнесом. Ну і був настільки сміливий, що навіть в формі НКВДшника відпочивав і в Сочі, і в Ялті, в санаторіях НКВДшників. Тому ми зараз бачимо, що визвольних був. Тут ми зараз бачимо цілу таблицю про участь України в Другій світовій війні.
Українці брали участь у різних арміях. Тут на таблиці є. Вони брали участь до 6 мільйонів в радянській армії, в УПА вони брали 100 тисяч, 120 тисяч в польській армії, в британській армії, в американській армії. І вони кругом показували великі звитяги. Багато економіки було зруйновано в Україні, але багато було перевезено на, за Урал і на Середню Азію, де вони працювали на перемогу спільну. І тому Україна була два рази прокатана катком війни в одному напрямку і в другому напрямку. І це українці – це одна із самих постраждалих націй, там білоруси і українці, тому що саме більше знищували тут. І саме більше вкладали. Наприклад, якщо було 15 фронтів, то 8 були українських фронтів. Якщо було 610 адміралів і генералів, то 315 – це були українці. Українці підняли прапор над Рістагом. Українці підписували капітуляцію на лінкорі Міссурі, коли капітулювала Японія. Українського походження американець Майк Стренг піднімав прапор на острові Одзіма. Тому дуже багато є і героїв Радянського Союзу. І тому сказати, що без України Радянський Союз би міг виграти цю війну, це, я думаю, трошки неправильно. Я не думаю, що це правдиво і справедливо. Тому Україна брала участь, і тому ми можемо зараз оцінювати різні події. Але ми тоді там не були. Зараз ми бачимо із далеких уже років, а як тоді, коли були, то ми не знаємо, як би ми себе повели і на якій стороні були. Тоді йшла визвольна війна різних народів. Росії більше 5 мільйонів воювало проти Радянського Союзу в ті часи. В Україні воювало десь теж проти Радянського Союзу і проти Німеччини, десь 800 тисяч людей. Воювали Кавказські республіки. Тому кожен воював за свою незалежність. В рамках Другої світової війни ішла національно-визвольна війна в цих всіх країнах. І потім вже був розподіл після 45-го року знову під впливом Радянського Союзу, під впливом Заходу, і створилися нові вже такі і країни, і нові впливи. Бачите, Бог завжди допомагає нашому народу і ще один раз нам поміг, тому що при розвалі Радянського Союзу незалежність знов впала в руки нашому народу. І в 91-му році ззаді там от є портрет лідера народного руху, він підняв народ. Кравчук, як був ідеологом ще в комуністичної партії, він знав, як з комуністами краще розмовляти, як вирішувати. І ці два очільника, якби саме більше, будемо казати, задіяні були в створенні нової вже незалежної держави, але це було відновлення незалежності, тому що УНР було створено в 18-му році, а в 91-му відновили незалежність. І от Плав'юк, який от там є портрет, він якраз передав всі клиноди Кравчуку. Акт про незалежність прийнятий акт, і референдум проведений. Ви зараз бачите мапу, де написано відсотки, які були після цих голосувань. Ми навіть бачимо, що в Криму 54% проголосували, а в Севастополі 57%. Але у нас є де 98,2, 97%, 96%. Так що майже більше 90%, якщо брати, проголосували за незалежність. Тому що наші народи хотіли мати свою державу. І український народ – це народ, політична нація. Це всі національності, які жили, живуть і будуть проживати, які відстоюють і знають історію, традиції, культуру і мову. Оце є українці. Це політична нація. І от тоді створилася держава, прийняли всі документи, якраз от прийнята конституція, введена в дію при Кравчуку там була. Тут ви можете бачити і прапор бойовий України, і прапор України. І ви можете через QR-коди побачити багато роликів. Але не так легко нам давалася ця незалежність, тому що і у влади були різні течії, різні впливи на владу було. І тому у нас проходили Майдани 1991 рік, 2004, і потім 2013 і 2014. Тому що народ хотів незалежності, а деякі клани, які мали відношення до російського, будемо казати так, бомонта, вони хотіли, щоб створити тут іншу державу, щоб ми стали, може, членом таможнього союзу, так називаємо
тайожного, але народ цього не хотів. Тому ми на цей час боролися, але за цей час ми мали багато здобутків. Там ви можете побачити далі, що за 28 років ми стали там по меду треті в світі, по зерну, там, по корисних копалинах багатьох. Це все були і здобутки, тому що наша нація трудолюбива, і вони працювали на розвиток своєї держави. Наша нація, наші люди – почали боротися, щоб ми стали європейською державою і могли бути складовою Євросоюзу. В той час наша держава була внеблоковою, без'ядерною державою. І коли ми віддали ядерну зброю, то ядерні держави, які володіють ядерною зброєю, вони стали гарантом нашої безпеки і нашої незалежності. І підписали Будапештський меморандум. Але як потім показалося, що навіть ті держави, які підписалися, вони почали нападати і на наші землі і воювати проти нас. Тому зараз і ми маємо таку ситуацію. Але вернемося трохи назад, що коли український народ і українська влада захотіли об'єднатися з Європою, то тодішній президент Янукович відмінив і не підписав цю угоду. На це зреагували молодь, перші студенти, вони вийшли на мітинги в Києві, поліція їх побила, і на захист тих студентів вийшли вже більш дорослі люди, а потім це перенеслось в політичну таку акцію, що ми вже відстоювали свою європейську якби напрямок розвитку, і ми не хотіли, щоб ми йшли до Росії, а ми хотіли, щоб ми йшли до Європи. І цей Майдан став і кривавим, там загинуло більше 100 людей, це в 13-му і на початку 14-го року. В цей час в країні працювали і п'ята колона, і ті, які були проти України. На жаль, у нас такі теж є. І держава ослабла, і цим скористалась тоді Росія. І вони напали, і от якщо ми бачимо на мапі тут ззаді мене, вони зразу захватили Крим. Потім вони захватили Донбас. Тут на мапах можна подивитися, як це було і скільки потім наші воїни відвоювали. В цей час піднявся народ, створилося дуже багато батальйонів добровольчих. Це стало основою тоді опору, тому що армія не була готова, вона була розсипана і, будемо казати так, не мала ні нормального озброєння, ні нормального командування. Один із лідерів добровольчого руху, це якраз біля мене стоїть тут Дмитро Ярош, яким там лякали багато людей, а це нормальна людина, яка патріот, яка об'єднала добровольців, і вони стали перші, одні із перших на захист, а потім появилось дуже багато добровольчих батальйонів, волонтерів, і це остановило оту агресію, яка йшла далі на території України. Але цього було мало, напевно, Росії, і 24 лютого 2022 року під ранок десь біля п'ятої години Україну почали накривати ракетними обстрілами, авіаударами, почали десантуватися їхні спецпризначені десантники. І народ знов піднявся, і піднялися всі. І волонтери піднялися, і влада місцева, і армія, і багато добровольчих батальйонів. Навіть дотепер ми знаємо, що навіть пенсіонери, які отримують там по 2 тисячі гривень, то майже кожен місяць перечисляють там 100-200 гривень на оборону. Це дуже об'єднало нашу націю і зміцнило. Я думаю, що зараз у нас зовсім інша нація після цього стала. Ну, але очільником боротьби українського народу проти російських загарбників став президент, який об'єднав і народ, і армію, і спецслужби. Це міністр оборони, який креативно веде політику, і він військовими не командує, але він забезпечує усім. У нас є легендарний командуючий Валерій Залужний, який є легенда, має дуже великий досвід і освіту західну. Він вже воює не методами Радянського Союзу, а зовсім іншими методами, які є в НАТО. Є міністр іноземних справ Кулеба,
він веде на ідеологічному, на такому політичному плані війну не менш важливу. І ці чотири особи, ясно, їх багато є в нас, але ці основні, які ведуть, і ми на них надіємося, вони, їм народ довіряє, і вони зараз ведуть нас до перемоги. Бачите, там видно зараз мапи, там можна подивитися, яка була спочатку захоплена територія, потім відвоювана, яка зараз на жовтень місяць 22-го року. А отут ви бачите там мапа, яка зруйнує той міф, де кажуть, що Росія там веде таку пропаганду, що Україна планувала напад на Росію і хотіла захватити Росію. Так от подивіться на мапі, яка маленька жовта Україна і яка величезна Росія. А це не тільки територія, це економіка, це армія, це боєприпаси, це енергоресурси. Це абсурд, але цей абсурд говорять і стараються, щоб це вірили. Так от у нас зараз ми бачимо, як наш воює народ. Ми хочемо тут показати тільки факти, і деякі факти можна побачити через VR-окуляри, де ви можете політати над Ірпінем, над Бучею, над Гостомелем, над Бородянкою, де ви побачите, які міста були до війни, і які вони стали зразу на другий-третій день після звільнення. Вони емоційні, не кожен може там подивитися, але ми можемо сказати, що можна дивитися. Поруч стоїть у нас уже не фігура, а манекен. Він одітий у форму Збройних сил, підрозділ ССО. Він стоїть з прапором, який підписали нам бійці. Ви можете там сфотографуватися, як зробити собі таку фотофіксацію із воїном ЗСУ. Ну, зараз у нас заключна експозиція історичної подорожі, де ми показуємо уже досягнення на цей день. Ми показували від княгині Ольги, як наша держава формувалася, як вона розвивалася, які в нас були відносини. А тепер ми бачимо тут герб України, прапор України, є у нас тут дані про Україну. І ми тут написали слова із Конституції, що Україна – європейська країна, європейська держава і велика європейська нація. Українці поділяють основні цінності європейської цивілізації, верховенство права, рівність, гідність, демократію, права людини, свобода слова. Усі вони знайшли відображення в Конституції. Україна – це центр Європи. Центр Європи знаходиться в Карпатах. На схід до Уралу – це Східна Європа, а на захід – це є аж до Ла-Маншу, до Англії – це є Західна Європа. І тому ми показуємо тут мапу, де в територію нашої сучасної України можуть вміститися по своїх територіях 13 держав, які в Європі знаходяться. У нас на 91-й рік було 52,5 мільйона населення. На 21-й рік у нас зараз 41 мільйон 600 тисяч. У нас багато є українців, тут є, де живуть в інших країнах. Це тут можна ознайомитися. Тут є таблиця, де показані наші досягнення в економіці, в спорті. Це тут можна все побачити. Ви можете побачити ще тут мапу України з областями, 24 області і Автономна Республіка Крим, кордони, які є признані всіма країнами світу, тільки зараз ці кордони порушає тільки одна держава. Зараз ви можете тут ще побачити митрополіта Андрея Шептицького, і є QR-код, де ви можете про нього багато почитати, і ще там є біля 20 відомих українців, які відомі у всьому світі. Це через QR-код ви можете читати. Є ролики, де ви можете подивитися про Україну, про її історію, про красоти, і подивитися і сфотографуватися із митрополітом Шептицьким. Оце тут ми закінчуємо якби такий екскурс невеликий, в якому ми хотіли показати тільки, що ми є європейською державою і ще починає із 10 століття. І що ми захищали і допомагали розвиватися Європі, що ми спільно захищали, один одному допомагали, і це робимо і дотепер. Бачите, зараз нам допомагають народи всієї Європи і світу, демократичні країни, допомагають влади. І я думаю, що ми це не забудемо, і ми будемо вдячні і на майбутнє, і вдячні зараз. А цією виставкою ми хочемо тільки показати, щоб знали, хто ми є такі, і щоб знали, що ми є такі самі, як будь-яка європейська нація. Наша Україна має багато регіонів,
24 області і Республіка Крим. І кожен регіон має свої маленькі такі відмінності. Це якраз такі перлинки одного намиста. В цьому і наша красота, наша сила. І зараз ви це можете бачити на рушниках, які вишиті тою культурою, тою стилістикою, яка притаманна тій області. А ще ви можете на цих табличках через QR-код побачити історію і дані про ті області, які представлені цими рушниками. Біля рушників у нас розміщені ще картини. Картини – це наша історія, яка ще була там з 12 століття. Є покрова Божоматір, де покриває всіх лідерів держави, які брали участь в створенні нашої держави і були лідерами нашої нації. А також є дві картини, які показують нашу боротьбу за свою незалежність, за відстоювання незалежності, за те, що ми боремося зараз на краю Європи із агресію, яка йде не тільки на Україну, а на весь демократичний світ. Мене звати Ращик Валерій, я співзасновник благодійного фонду «Все для перемоги». 24 лютого Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Весь народ, вся Україна встала на захист нашої держави. Але війна – це не тільки ракети, не тільки танки, не тільки гармати. Це ідеологічна ще війна. З приводу цього було створено проєкт сумісно з музеєм становлення української нації та паном Галаном «Код нації». Ми хочемо донести цим проєктом, цією виставкою пересувною, донести до європейців ту історію, правдиву історію про Україну, про наш народ, про нашу державу. Україна сьогодні є мечем і щитом для всієї Європи. Благодійний фонд «Все для перемоги» закликає до співпраці всі міністерства, Міністерство культури, Міністерство закордонних справ, всі посольства приєднатися до нашого проєкту, щоб донести ту інформацію важливу про нашу історію, нашої держави по країнам Європи. Людей, які хочуть співпрацювати і допомогти нашому проєкту, запрошуємо в наш проєкт.